У Кам'янці на Донеччині мало не загинув підліток. Ввечері бойовики обстріляли селище. Один снаряд залетів на приватне подвір'я. На вулиці саме стояв 15-річний хлопець. З осколковими пораненнями ніг та грудей його доправили до шпиталю. 45 разів російські найманці відкривали вогонь по позиціях сил АТО минулої доби, гатили з танків, БМП, мінометів, зі стрілецької зброї, били по усій лінії розмежування. Один український військовий загинув, шестеро зазнали поранень. Ще троє українських прикордонників дістали контузію під час обстрілу Сартани на Донеччині. Прифронтове селище під Маріуполем терористи накрили вогнем із артилерії. Випустили понад 40 снарядів. Більшість із них влучила в приміщення комендатури прикордонної служби. Також від прямих ударів загорілися інші будівлі та сільгосптехніка.